100 робіт вихованців студії «Фотокрок» та їхнього керівника Ірини Гузій представлені в муніципальному виставковому залі. Тут результати подорожі, студійних занять та ще багато чого цікавого. Ми в цьому році були у Польщі, були у Німеччині, і декілька робіт є з цього фестивалю, де ми були. В подорожах вони самі бувають з батьками, вони вже знають, що коло них повинна бути камера, і вони фільмують, щоб потім Ірині Сергіївні принести багато свою скриньку, наповнену там 100-200 фотознімків, які Ірина Сергіївна мужньо передивляється, відбирає зернятко найкращих. Найкращі роботи на стінах виставкового залу. А взагалі тут було 100 робіт, було 33 мої. 7 робіт Анастасії Фастовець. Дівчинка 5 років займається в студії, порівнює анімацію і фото. Анімацію треба знімати дуже довго. Анімацію потрібно знімати дуже довго, і можна один мультик робити майже один рік. А фотографію можна зняти. Не сказати, що це легко, але в той же час дуже багато залежить від везіння. Фотографія, де у Насті спрацювало везіння, теж в експозиції. Микита Кучеренко в студії лише 2 місяці. Я пробую все фотографувати, ну, різновидне. Я пробую все фотографувати, різні види. Не так, щоб пейзаж, натюрморт. Що сподобалось, то й фотографую. Хлопець представив на виставку фото тюльпанів. Наймолодші вихованці студії представили мультфільм на вірш Людмили Чижової «Хитрий кіт». За відро лаялись, мов, за добро, бо в нім кісточка лежала, а вони її бажали. На паркані сидів кіт, вигрівав собі живіт і чекав, як будуть битись, можна тоді поживитись. Відзначили автора документального фільму «Віра, надія, любов» Софію Маслову. Цей фільм був презентований в госпіталі. Роботи можна подивитись до 27 травня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.